Все вільно. На який час буде зручно? На 9. Говоріть, будь ласка, ваш номер телефону, який вказаний в декларації. Так, операторка медичного кол-центру записує пацієнта на прийом до лікаря. Жителям Знам'янської громади тепер не треба стояти у чергах до реєстратури, аби взяти талончик. Достатньо зателефонувати до лікарні. За день ми приймаємо 150-200 дзвінків, навіть буває і більше. В основному пік дзвінків – це з 8 години до 11. В людей різні, звичайно, питання, але в основному це запис до лікарів. Ну і питання, графік лікарів. І які лікарі є на прийомі. Кол-центр відкрили у грудні минулого року. За цей час обробили близько 8 000 дзвінків. Взяли участь у конкурсі від уряду Німеччини за сприяння GIZ і громадської організації «Медичні лідери». І ми виграли цей конкурс, одні з трьох в Україні, і створили цей кол-центр. За умовами нас забезпечили технічно, навчили наших дівчат, і зараз ми вже більше місяця працюємо. У кол-центрі працює 4 операторки. Пацієнти можуть записатися як до сімейного лікаря, так і до вузькопрофільних спеціалістів за умови наявності електронного направлення. Це один номер на 2 операторах, IP-телефонія, дзвінки не втрачаються, дівчата перетелефоновують, можуть люди вирішити всі свої питання, які стосуються як первинного рівня, так і вторинного, тому що в нас єдиний інформаційний медичний центр. Тут працюють працівники як і з первинки координатори, так і з вторинного рівня. Також люди мають змогу записатися на прийом до психолога. Лікарня надає таку послугу завдяки співпраці з організацією «Лікарів без кордонів». Ми співпрацюємо тісно із міжнародною організацію «Лікарі без кордонів». На території нашої громади є багато внутрішньопереміщених осіб, і деякі з них потребують психологічної підтримки. І також у нас на території є їхній штатний психолог, і якщо люди звертаються і потребують психологічної підтримки, дівчата запитують, то ми скеровуємо до цього психолога. Телефоном також можна оформити виклик додому, дізнатись про обстеження, про погляд чи вакцинацію. Кол-центр працює з 8 до 16 за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.